Солотвинське родовище – місце залягання одних із найчастіших соляних покладів у світі. Під карстовими привалями колись розміщувалося унікальне алергологічне відділення. Підземний мікроклімат створював сприятливі умови для лікування людей з захворюваннями дихальних шляхів. Однак на сьогодні усі шахти затоплені, а карстові утворення становлять потенційну небезпеку для прилеглих житлових будинків. За оцінкою екологічного стану стежать не лише вітчизняні науковці, але й спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. Обговорити проблему вирішили на громадських слуханнях. У нас нет никаких конфликтов межэтнических, межнациональных, но в то же время у нас огромная проблема экологического характера вследствие закрытия наших этих двух шахт. У солотвинських ґрунтах схований величезний рекреаційний потенціал. Місце соляних покладів неабияк приваблює інвесторів, які вбачають у недіючому солеруднику можливість будівництва спелеоцентру – підземної медичної клініки. Солотвинська соль унікальна. Ні один известный на сегодняшний день соленый рудник не может соревноваться с Солотвина по чистоте соли. Плюс замечательный микроклимат, который там есть за счет наличия большого количества микроэлементов, которых нет в других месторождениях соли. Компанія має ліцензію на підземну ділянку та провела низку технічних експертиз. Однак до робіт приступити не можуть, адже спочатку слід усунути екологічні наслідки попередньої гірничої діяльності на Солотвинському родовищі. Ми оказалися в ситуації, що весь наш проект на сьогоднішній день може бути реалізований тільки після того, як буде вирішено цілий ряд проблем, зв'язаних з цими технічними рішеннями. Дослідники зазначають, у зоні активного водообміну сіль рано чи пізно буде вимита у річку Тисо, тому діяти потрібно негайно. Пропонують відновити одну із затоплених шахт, відкачавши воду з її штольні. А гідроізольоване середовище якнайкраще підійде для створення спелосанаторію. Можливість розпочати, так мовити, дослідні роботи з відкачок. І якщо там наші передбачення, так мовити, справдяться, то, в принципі, дев'яту шахту можна відновити і там відновити спелеотерапію та видобуток. Утім, будівні процеси не на жарт хвилюють місцевих жителів. Адже маючи такий потужний ресурсний потенціал, їм доводиться десятками років страждати від карстових проваль, спричинених недобросовісною експлуатацією Солотвинського родовища. Зараз ви чи інвестуєте, чи ні, знову підуть кошти кудись, невідомо куди. А коли стається отака катастрофа, яка сталася, то фінансувати нема кому. Добича або спелеотерапія – це робочі місця, поступление в бюджет и, конечно, развитие поселка. Это мое мнение, что здесь должны быть еще исследования. З кожним роком у Солотвині з'являються нові урвища, а ґрунт іде під землю. Затягування ліквідаційних процесів відштовхує потенційних інвесторів. Якщо ж проект таки реалізують, Солотвино відновить промислову діяльність та стане процвітаючим рекреаційним центром.